Привіт усім нашим телеглядачам! Сьогодні у нашій програмі ви дізнаєтеся про безліч цікавих фактів. Щоправда, ви про них, звичайно, чули ви про них, да? І я думаю, що там банальні речі прозвучать. Проте ви ніколи не вдавалися в деякі подробиці. Привітайся також з нашими телеглядачами. Усім привіт! І ти знаєш, от перше, що я б хотів у тебе запитати, це те, чи чула ти взагалі колись про попелюшку? Ну, я думаю, що чула. Так, звісно, чула. А що ти про неї знаєш? Це дуже гарна дівчина, та вона дуже працьовита. Ну і більше того, якщо так от трохи детальніше сказати, да, що вам можна такого розповісти, це те, що попелюшка – це західноєвропейська казка, що дійшла до нас у редакціях Шарля Перо, братів Грім та деяких інших письменників. Це один з найпопулярніших сюжетів, який має понад 1000 втілень у різних жанрах та навіть у деяких історіях та фольклорах різних народів. Більше того, попелюшка – дуже красива казка, її знає кожен. Причому за мотивами казки були випущені навіть ігрові і мультиплікації повні, як прямі адаптації, так і повні переосмислення цієї казки. Отак от навіть уяви собі. Ти б хотіла подивитися мультик про попелюшку? Так. Чи краще почитати, як тобі більше до душі? Я б прочитала і подивилася. І прочитала, і подивилася. Ну, поки що ми вам не можемо запропонувати переглянути мультик, проте можемо вам запропонувати переглянути цікаві факти про попелюшку. Привіт, малеча! Гадаю, що всі ви читали казку Шарля Перо про попелюшку. Проте, можливо, не всім вам відомо, що у неї є старша сестричка. Жила вона в Єгипті та звали її Родопис. Пригоди французької та єгипетської казкових героїнь дуже схожі між собою. Але замість кришталевого черевичка, як це трапилося з попелюшкою, Родопис загубила золоту сандалію. Про це свідчать малюнки на давньому єгипетському папірусі, де описано пригоди попелюшки Родопис із берегів Нілу. Виявляється, отакі от історії про попелюшку існують. Але сьогодні будемо говорити не лише про неї, а навіть і про цуциків. Ну, я думаю, ти більше про мене розкажеш, тому що я собачок полюбляю. Ну, як, да, от полюблю, знаю, що вони є прикольні, маленькі, велички, люблять гавкати або не люблять гавкати. Але більш детально вам розповість Карина. Так. Бесенджі – одна з найдавніших порід, яка широко відома як собака, яка не вміє гавкати. Але все ж бесенджі не можна назвати мовчуном, тому що вона може видавати такі звуки, як фиркання і гарчання. І от уявіть собі таку ситуацію, насправді ця собака, вона порода із породи службових собак. Але насправді, як може бути службова собака, яка не вміє гавкати? От уяви собі, ти живеш, до тебе хтось заходить в гості, а вона біжить до нього і не гавкає. Так. Ти б хотіла собі такого цуцика? Ну от просто уявіть собі, цуцик, який просто фиркає, як лисичка, який не може погавкати, там якийсь грабіжник до вас йде, а вона біжить та фиркає на нього. Я б, от чесно, я б злякався, я не знаю, як ти. Так. Ну, а тобі, ну якби тобі подарували таку собаку, ти б раділа? Так, звісно. Ну, я думаю, що ми всі раділи дійсно, якби нам подарували такого песика, а більш детальніше подивимося про нього в наступному сюжеті. Справжнім другом для всієї родини може стати пес породи басенджі. Ця тваринка мила, розумна та доброзичлива. Головна її відмінна риса – вона не гавкає. Але це не означає, що басенджі зовсім мовчазні. Іноді за бажання вони видають унікальні, властиві лише цій породі звуки, схожі на спів. А ще песики басенджі – великі любителі поспати. Їх буквально потрібно розштовхувати вранці, щоб витягнути на прогулянку. Для мільйонів людей у всьому світі ці чотирилапі друзі – улюблені домашні собаки, які люблять комфорт і увагу, за що їх прозвали собаки-кішки. А ще песиків-мовчунів цінують за веселу вдачу, життєрадісність і особливу поведінку, яка багато в чому справді нагадує звички котика. Дійсно, назвати гавканням такий, я не знаю, просто що це було, ти також чула, да, мабуть? Це назвати дуже важко, проте, от, в принципі, є така собачка, і про неї ви тепер знаєте. Ну, на сьогодні у нас все, і ми бажаємо вам гарного дня. До зустрічі!